Вітаю. Розкажіть трошки про ваші картини і чи це ваша перша міжнародна виставка і компетішн чи ні? Насправді я не один раз виставляла свої роботи на різних міжнародних виставках у різних країнах, але я думаю, щоб зрозуміти ці роботи, треба трішечки розказати про себе. Я з України, я з окупованої території і взагалі я працюю як акварелист. Мені дуже подобається ця техніка, більше 20 років я вже працюю з цими фарбами. Але хочу сказати, що коли я поверталася після зустрічі з чоловіком у Львові, поверталася до Німеччини, бо ми вимушені були з сином виїхати з окупованої території, я просто їхала після згадок про сирени, про ті події, які відбуваються. І в мене перед очами стояла саме ця картина. І вона не відпускала мене, поки я її не реалізувала. І я зрозуміла, що акварель, вона дуже невагома, щоб передати ті події, які відбуваються в моїй країні. Тому я просто бачила цю картину, я бачила чорний фон. І перед моїми очима стояв чобіт військового, який просто в пил стирав всі надії, всі мрії, всі сподівання, які в одну мить були розрушені. І тому на цій картині ми можемо бачити такі елементи, як чобіт. Це просто символ того, що багато мрій і сподівань українців, вони були стерті. Вони були стерті просто в пил. І я хочу сказати про те, що на цих роботах порушені правила композиції. Якщо ми подивимося, то ті зернята, які ми бачимо, вони дуже малі порівняно з фоном, порівняно з тою площею, на якій вони зображені. Чому? Тому що інколи кажеться, здається, що просто ці зернята надії, вони дуже маленькі, порівняно з тим, що ми бачимо. І чорний фон, він вибраний недаремно, тому що інколи здається, що історія починає писати чорним по чорному. І все ж таки мені хочеться проголосити надії. І тому ця картина, вона виповнена в двох варіантах, і це диптих. Коли ми дивимося на другу картину, ми бачимо надії. І я хочу проголосити те, що кожен із нас, він несе в собі зернята надії. І я вірю в те, що українська нація, вона буде відроджена. Вона буде процвітати. І ми побачимо ще багато нових письменників, українців, художників, які будуть виставлятися на міжнародних аренах. І не можна стерти нашу націю. І коли хтось дуже великий, намагається перетнути кордони, все одно в якийсь момент чорний фон стає лише фоном, на якому зернята надії, вони проростають і сяють ще яскравіше. Підкажіть ще, ви казали, що вже долучались до міжнародних виставок змагань. Так. Як ви відчуваєте зараз себе, будучи на змаганні, де представлено більше ніж 25 країн, художників з різних країн, Golden Time Talent? Я не відчуваю дух змагання. Мені дуже подобається атмосфера, яка тут є, ті події, які відбуваються, і дуже багато відвертості, щирості. Тому відчуваєш себе як у родині, не наче ти на якійсь арені, де є змагання. Дуже дякуємо вам.